iPhone 16 може відзначитися супершвидким штучним інтелектом. Ілон Маск каже, що Україні допомагати не можна, оскільки допомога Україні завдає їй шкоди. Що? А Карл Пей цього тижня дуже образив усіх любителів топу за свої гроші, натякнувши, що це люди з низьким IQ. Загалом сьогодні буде один із найцікавіших і один з моїх найулюбленіших випусків новин за останній час. Робіть каву, сідайте зручніше і ми починаємо. А, мало не забув, у нас же з вами нещодавно пройшов конкурс за донат на ЗСУ. Переможці вже отримують свої перші призи, військові вже починають активно ремонтувати і закуповувати нову техніку. А нам з вами не можна зупинятися. Зупинка – це смерть у всіх сенсах. Я відкриваю новий збір за донат на ЗСУ. І цього разу умови максимально прості, але при цьому максимально вигідні для вас. Розігруємо три призи. Уважно. iPhone 15 Pro Max. Новий MacBook Air для плідної роботи і навчання. І ще один третій гаджет, про який я не можу говорити, оскільки його представить Apple наймовірніше на березневій презентації. Три призи. Три переможці. Умови прості. Донат на 1000 гривень. Ви можете донатити і більше. Що більше донатів, то більше шанс на виграш. То швидше ми закриємо нашу ціль. Також ви можете донатити і з меншими сумами. Якщо в сумі зберете 1000 гривень, ви теж берете участь. Монобанк порахує всіх. Детальні умови в описі до відео, і ось тепер можна переходити до найцікавіших новин зі світу технологій. А технології зараз, треба визнати, стають темою номер один у всіх сферах – від війни до політики. У світі, де штучний інтелект стає розумнішим за середньостатистичного користувача TikTok, Apple і інші великі бренди намагаються очолити цю нішу і правильно роблять. Згідно з останніми чутками, опублікованими на порталі 9to5Mac, iOS 18 обіцяє перетворити iPhone 16 на справжнього монстра штучного інтелекту. За інформацією з Economic Daily News, нове покоління процесорів від Apple, це M4 та A18, обіцяє значно збільшити кількість ядер для обчислень штучного інтелекту. Це стосується Neural Engine в iPhone, який з часів iPhone 12 має 16 ядер, але з кожним роком стає швидшим. Наприклад, A17 Pro в 2 рази швидше за A16 і здатне обробляти до 35 трильйонів операцій за секунду. За чутками, в iOS 18 величезний спектр функцій штучного інтелекту, які, ймовірно, будуть доступні хоча б на iPhone 14 і, можливо, на декількох попередніх поколіннях. А ось потужніший Neural Engine в iPhone 16, ймовірно, призначений для майбутньої революції та покращення продуктивності деяких функцій нової операційної системи. До речі, ви вже бачили перші концепти нового дизайну iOS 18. Все, що з'являється в мережі, дуже сильно відрізняється одне від одного, але у всіх концептів та витоків є одна спільна риса. Воно все виглядає неймовірно круто. Хтось каже, що інтерфейс iOS 18 буде повторювати інтерфейс Vision Pro, начебто елементи будуть у повітрі, а всі іконки будуть мати багато шарів. А деякі скептики припускають, що редизайн буде, але в іншому напрямку. iOS буде ще зручніше кастомізувати, з'явиться новий режим роботи з 2 програмами одночасно, але начебто Apple готує для нас режим а-ля DeX у Samsung. Ти просто під'єднуєш iPhone кабелем до монітора, і у тебе розгортається міні-версія macOS. Як вам такі нововведення? Дуже хочеться вірити, що цього року для мене найважливішим оглядом буде не огляд нових гаджетів, а саме огляд нової операційної системи. Що може анонсувати Apple на березневому заході цього року? В березні Apple збирається провести ще одну презентацію, і насправді для деяких продуктів вже прийшов час оновитися, але все дуже складно. Нові iPad Pro та iPad Air. Зірками цього шоу, без сумніву, стануть нові моделі iPad, які за чутками вже почали вироблятися. Новий iPad Air може вперше з'явитися у 2 розмірах екрану, а iPad Pro отримає OLED-екран. І знаєте що? Я дивлюсь на свій iPad Pro 2019 року і не можу знайти відповіді на запитання, а навіщо його оновлювати? Він все ще супершвидкий, у нього дуже крутий екран, неймовірний звук і час автономної роботи. Єдина причина мені зараз оновити планшет, це тому, що я просто віддам свій старий планшет своєму сину, і мені знадобиться новий.
Ось і все. Окрім iPad, Apple також планує оновлення для MacBook Air. За інформацією від Bloomberg, нові моделі 13 та 15 дюймів будуть оснащені чіпом M3. До речі, MacBook Air на процесорах M-серії – це реально найкращий ультрабук за багатьма параметрами. Він дуже потужний для своїх розмірів, у нього рекордний час автономної роботи, і він взагалі не відтворює ніяких шумів. Тому що у нього немає кулерів, хоча у мого MacBook Pro є кулери, але я гадки не маю, як вони звучать. Тому що за 2 роки вони так ще ні разу не вмикались. Але знов ж таки, попередні MacBook'и на M-серії вийшли настільки крутими, що продавати нові буде дуже-дуже складно. А що ще? Напевно, новий колір iPhone. Традиційно Apple любить оновлювати палітру кольорів iPhone, можливо, щоб зробити ваше життя трохи яскравішим, поки ви чекаєте на літо. Чи буде новий колір для iPhone 15, поки що загадка, але, як показала практика, банальним оновленням кольору вони дуже сильно підвищують продажі бюджетних iPhone'ів 15-ї серії. Ну, бюджетних iPhone'ів, які коштують лише 800 баксів. І хоча Vision Pro нову гарнітуру Apple вже запущено у США, ми все ще чекаємо на новини про міжнародне розширення, так що анонс на березневому заході цілком можливий, хоча деякі покупці почали повертати свої гарнітури. І про це буде окрема новина, вона дуже-дуже цікава. Карел Пей, анонсуючи свій бюджетний Nothing Phone 2A, Nothing Phone 2A, коротше, сказав те, про що я кажу вже багато років. Ось його цитата. Коли ви востаннє чули про телефон не найвищого рівня від будь-якої марки? Насправді я не знаю. А знаєте чому? Тому що їм все одно. Я думаю, що багато людей, створюючи подібні продукти, виходять з того, що в користувача низький IQ, які на папері мають гарний вигляд, але насправді не допомагають користувачеві. Тож так, здається, що це дуже конкурентний простір, тут багато продуктів, але насправді, якщо подивитися на це з іншого боку, то конкуренції немає, тому що немає нікого, хто б дбав про ці продукти. Бачили би ви, скільки обурених фанатів топу за свої гроші тригернулися на це висловлювання. І, до речі, самі підтвердили теорію Карла Пея про низький IQ. Дивіться, Карл Пей не назвав нікого тупим. Він сказав, що компанії, які створюють продукти, напевно вважають, що у їх користувачів низький IQ. А ці люди самі спалилися в коментарях. Про що каже Карл Пей? Все дуже-дуже просто. Багато китайських виробників, створюючи смартфони за 200, 300, 400, 500 баксів, намагаються зробити так, щоб смартфон здавався суперкрутим. А насправді він таким не виявляється. Ну, наприклад, нафіга смартфону за 300 або 200 баксів 3 камери? Щоби що? Там навіть одна камера буде працювати так собі. Або для чого робити дизайн смартфону, начебто він зроблений з металу і скла, коли насправді він повністю пластиковий? Ви бачили зображення нового смартфона Redmi за 90 баксів? Подивіться на цей блок камери. Що ви цим хотіли сказати? Що ваш покупець ідіот і побачить величезний блок камери в смартфоні за 90 баксів і побіжить купляти його, думаючи, що ось зараз фотки будуть краще, ніж у iPhone або у Galaxy? Ну тобто постійна спроба ввести покупця в оману, і, на жаль, це кожного разу спрацьовує. Навіщо називати бюджетний смартфон ігровим монстром, камерофоном і таке інше, коли це все неправда? Деякі люди можуть сказати, що продукти самого Карла Пея від фірми Nothing так собі, не топ за свої гроші. Але я, як власник майже всіх продуктів Nothing, зокрема його суббренду CMF, можу з вами посперечатися. Та й прикол в тому, що він ніколи не казав, що його смартфони найкращі за свою ціну. Навпаки, він завжди говорить, цей продукт не найпотужніший, ми це знаємо. У нас не найкраща камера, це ми теж знаємо. Але ми відверто розповідаємо про наші продукти, даємо людям трохи іншу цінність. Незвичайний дизайн, дуже крутий і сучасний софт. Я дуже чекаю на вихід Nothing Phone 2A, тому що мені здається, що це буде самий чесний смартфон за свої гроші. Я взагалі дуже сподіваюся на те, щоб у Nothing все вийшло. Перший раз у своєму житті я бачу компанію і голову компанії, на якого дивишся і розумієш, що все, що він намагається донести і зробити, це все відкликається з твоїм почуттям і підходом до речей. Причому тобі не обов'язково бути клієнтом цієї компанії. Цікаво, чи зможе Nothing зберегти такий ламповий підхід, поки вони не стали величезною компанією? Може вони якось знайдуть новий формат, в рамках якого можна залишитися стартапом і постійно випускати продукти для не дуже масової, але для нової, обізнаної і сучасної аудиторії? А стосовно
клієнтів з низьким IQ і таким ставленням до них очами великих компаній, я нагадаю, Карл Пей – це засновник OnePlus. Це людина, яка працювала на BBK. І в цьому сенсі він точно знає більше, ніж ми з вами. Медовий місяць з Apple Vision Pro закінчився. Схоже, що для деяких покупців Apple Vision Pro роман з новим гаджетом закінчився швидше, ніж почався. І це не дивно, адже в соцмережах почастішали повідомлення від власників цих гарнітур вартістю 3,5 тисячі баксів про їх повернення. Apple дозволяє повернути будь-який продукт протягом 14 днів після покупки. І для перших хвиль покупців Vision Pro цей термін саме наближається. Однією з найчастіших причин повернення є дискомфорт. Люди скаржаться на головні болі та запаморочення, які викликає гарнітура. Вага пристрою, особливо з урахуванням того, що більшість його розташована спереду, про те, що й казав, також стала предметом нарікань. Наприклад, користувач, якого звуть Паркер Ортолані, це менеджер продуктів The Verge, розповів, що використання пристрою призвело до розриву кровоносної судини в його оці. Але тут є запитання, скільки часу він провів за цими окулярами. У мене кожен день, коли я граю, наприклад, на комп'ютері в Call of Duty Warzone, дуже напружуюся, постійно якісь там щось там лопається. Щонайменше одна людина повідомила про схожий досвід з почервонінням очей. Ось цитата. Незважаючи на те, що користування було таким же чарівним, як я і сподівався, носити його навіть короткий час було просто неможливо через вагу та дизайн ремінців. Я хотів користуватися ним, але жахався вдягати на себе. І це не дивно. Кожне людське тіло унікальне. Що стає проблемою, коли ви масштабуєте виробництво носимих пристроїв для масового ринку? Комфорт неминуче жертвується, і це впливає на людей непропорційно. З розумними годинниками це часто зводиться до розміру та ваги корпусу порівняно з вашим зап'ястям. Наприклад, мені підходить там Apple Watch, коли я надягаю Garmin, мене просто якось це бісить і мені незручно. А у інших навпаки. Ось зараз компанія Samsung розробляє Galaxy Ring. І це буде реальною проблемою вгадати з розміром, з шириною і з іншими параметрами, щоб воно підійшло всім. Багато людей, на жаль, знаходяться між розмірами або мають проблеми з набряком пальців. Для розумних окулярів та гарнітур, якщо у вас, наприклад, якийсь нестандартний ніс, пристрій просто може зісковзнути з вашого обличчя або навпаки виштовхуватися наверх. Але, як виявилося, не тільки апаратне забезпечення викликає проблеми. Ще одна поширена скарга полягає в тому, що Vision Pro не пропонує достатньої продуктивності за свою ціну. Ну тобто Apple вже про що натякали, що ми розробили новий вид комп'ютера. Комп'ютера на вашому обличчі, який, в принципі, може бути сам собою, працювати сам собою. Один користувач в соціальній мережі Threads, ви не повірите, вона ще існує, зазначив, що перегляд екранів в застосунку Figma викликав у нього запаморочення, але пристрій також не був придатний для його роботи. Інший інженер написав в соціальній мережі Ілона Маска X, що досвід програмування не зміг переконати його, а проблеми з фокусуванням викликали головні болі. Є ще одна відома людина – це Картер Гібсон. Це старший менеджер, який працює над управлінням, спільнотою та модерацією в Google. Він каже, що такі речі на кшталт возення з вікнами та управління файлами є перешкодами для продуктивності. І це насправді, ну, реально так. Взагалі-то файлова система будь-яких продуктів компанії Apple не є ідеальною. Якщо ти звик користуватися там папками або ще якимось там вікнами, це не дуже було завжди зручно. А як це все робити в Vision Pro, коли тобі треба там якось розтосувати файли, кудись їх переміщувати в якусь іншу папку? Так, я розумію людей. Вони реально захотіли, щоб Vision Pro просто замінив їм комп'ютер. А зараз ще дуже-дуже далеко до цього. І насправді зараз дуже важко сказати, який саме вплив ця невеличка група людей, яка повертає Vision Pro, матиме на цей продукт у майбутньому. Багато хто з тих, хто сказав, що повернуть пристрій, також зазначили, що з нетерпінням чекають спробувати Vision Pro другого покоління. Тобто це реальна відповідь на запитання, що зараз, якщо навіть у вас є гроші, щоб спробувати новинку, скоріш за все, її просто можна пропустити. Тому що це перша спроба, і вона вдала спроба, тому що вона перша. Інші покоління будуть покращуватися, а що буде з ціною, ось тут вже незрозуміло.
Але тут виступає Марк Закерберг. Він спробував Vision Pro і поділився деякими цікавими фактами. Чому дуже важливо почути те, що каже Марк Закерберг? Та тому що ця людина, його компанія Meta та Facebook, вона зараз один з найважливіших гравців на ринку VR-гарнітур. Взагалі, чия ставка в цій грі можливо вища, ніж у будь-кого на планеті, якщо Apple зробить з гарнітур те саме, що iPhone зробив зі смартфонами. Ну, тобто, Apple зайшли на цей ринок, але Meta на цьому ринку вже дуже багато років, а VR-гарнітура Quest 3 та взагалі всі квести, вони дуже популярні. Дуже популярні. У відео, опублікованому в його Instagram, у вівторок Закерберг видає свій офіційний вердикт щодо Vision Pro проти останньої гарнітури його власної компанії Quest 3. І ось що він каже. Я не просто думаю, що Quest кращий за цінність. Я вважаю Quest кращим продуктом. Крапка. Просто ось так взяв і відрізав. Закерберг висвітлює компроміси, на які пішла Apple, щоб вмістити найкрутіший дисплей у прийнятний форм-фактор для носіння на голові. Він каже, що Quest 3 на 120 грамів легше, що робить його зручнішим для носіння протягом тривалого часу. Він також каже, що це дозволяє більшу свободу рухів завдяки відсутності дротового акумулятора та ширшому полю зору, ніж у Vision Pro. І деякі користувачі це відзначають, що цей ФОВ в Quest 3 набагато краще, ніж у Vision Pro. І якщо відверто, все, що каже Марк Закерберг, це правда. Але він висвітлює це із точки зору лише своїх перемог. Також Марк вважає, що опція Quest 3 з фізичними контролерами для рук та відстеження рук для введення краща. Хоча він сам каже, що є прихильником відстеження очей для деяких випадків використання. І натякає, що це повернеться в майбутні гарнітури Meta після дебюту Quest Pro. Наприкінці відео Закерберг дякує своїй команді, яка дуже довго створювала VR-гарнітури, і це був натяк на те, що розробники гарнітури Quest можуть спати спокійно. Немає ніякої загрози від компанії Apple. І це теж правда. Quest 3 дуже популярна та успішна гарнітура, дуже багато мільйонів гарнітур було продано протягом останніх років. Але є те, про що Закерберг не каже у своєму відео, це те, що у Apple є очевидні переваги в апаратному забезпеченні та екосистемі розробників, останнє з яких потребує часу для розгону з новою категорією продуктів. Так, Meta може зараз зітхнути з полегшенням, але ця гра на витривалість і війни гарнітур реально тільки починаються. У світі великих технологічних звірів, де кожен день це битва за виживання, Nvidia вибила собі місце на вершині харчового ланцюга. Ця компанія, яка робить чіпи, які, можливо, зараз керують вашим холодильником або автомобілем, перегнала Google за ринковою капіталізацією цю середу. Лише за день після того, як обійшла компанію Amazon. За даними Bloomberg, акції виробника чіпів тепер оцінюються уважно в 1,83 трильйона баксів, обігнавши власника Google на волосину з його 1,82 трильйона. Це робить Nvidia четвертою за вартістю компанією у світі після таких гігантів як Microsoft, Apple та інші компанії. Зараз компанія виробляє чіп під назвою H100. Який живить більшість сучасних великих мовних моделей, включаючи ChatGPT від OpenAI та більшість проєктів штучного інтелекту від Microsoft, Meta та Amazon. У світі великих технологічних компаній прямо зараз на наших очах розгортається реальна технологічна війна і реальне озброєння AI-чіпами. І кожна з цих компаній сподівається створити власний GPU-чіп, щоб зруйнувати віртуальний монополізм Nvidia. Ви могли собі уявити хоча б там 5 або 10 років тому, чим стане Nvidia насправді? На початку цього місяця Reuters повідомило, що Nvidia інвестувала 30 мільярдів баксів у підрозділ, призначений для допомоги іншим компаніям створювати власні налаштовані чіпи. Це означає, що навіть якщо компанії вирішать створити власні чіпи, Nvidia все одно буде отримувати частку прибутку з них.
На цьому тижні українці знов зіштовхнулися з питанням про заборону Telegram. Telegram – платформа, яка зараз є найпопулярнішим інструментом споживання інформації, новин та інших активностей, наприклад, донатів. Але цього разу про небезпеку Telegram розповідали не хто-небудь, а фахівці з ГУР. Тобто на цей раз все реально серйозно. Що стосується Telegram, то загрози, які він несе для суспільства, є реальні. Заявив Андрій Юсов, додаючи, що проблема не в окремих користувачах чи медіа, а саме в платформі. Хоча, якщо чесно, я вважаю, що наших фахівців насправді більше турбує саме питання окремих медіа, які часто розганяють ПСО та зраду. Телеграм для України – це інструмент неконтрольованого споживання інформації, як корисної для держави, так і дуже негативної. І мою думку підтверджує той факт, що Україна вже вибудовує комунікацію з адміністраціями всіх платформ, включаючи Телеграм. Але, за словами Юсова, з Телеграм виходить найважче. Про що це? Ви, напевно, чули, що Дуров завжди прикривається свободою слова, але коли треба, виконує всі бажання окремих країн, блокуючи деякі канали під час революції і інших повстань. І ось тут питання. Що це за вибірка така? І представників від України дуже турбує це питання. Як вплинути на Дурова і контролювати розповсюдження такої інформації? І я навіть здогадуюсь, яка тактика обрана нашими держслужбовцями. Це єдина практика, яка працювала в інших країнах. І це тактика ва-банк. Або ви дотримуєтеся вимог держави, або ми забороняємо використання вашого месенджера на території нашої держави. Але є одне але. Всі прекрасно розуміють, що заблокувати Telegram фізично дуже складно. А також зробити це з точки зору суспільства дуже важко. Коли такі вимоги звучать від держав з репресивним режимом, у Дурова немає сумнівів, що вони зроблять все, що кажуть, щоб заборонити роботу месенджера в своїй країні. А з Україною він розуміє ситуацію, і він прекрасно все прорахував. Технічно буде складно заблокувати його сервіс, а заборонити користувачам користуватися найкращим месенджером і джерелом інформації ще й дуже небезпечно з точки зору суспільства і незадоволення користувачів всередині країни. Тому, скоріш за все, натиснути на Дурова у України не вийде. Але на всяк випадок нагадаю, ні в якому разі не пересилайте через Telegram якусь секретну інформацію, не треба вести співбесіди на чутливі теми, тому що все це може бути використано проти вас. Є такий вислів, що кожен має право на власну думку. На жаль, людина, яка поширила цей вислів, не зробила доповнення про те, що свою думку не обов'язково розповсюджувати. А Ілон Маск вирішив навпаки і поділився своїми візіями на тему війни в Україні. Знову. За його словами, шанси Путіна на поразку в цій війні дорівнюють нулю. Маск не просто висловив свою думку, але й виступив проти допомоги Україні. І під час дискусії з американськими сенаторами-республіканцями на X-Spaces Маск заявив, що допомога Україні від США є неефективною і лише продовжує війну. Знаєте, це як сказати, що вогнегасник лише розпалює вогонь. Хоча іноді так буває. Водночас він вважає, що звинувачення його в захисті Путіна є абсурдними, хоча його компанії, на його думку, зробили більше для підриву Росії, ніж будь-хто інший. Маск також висловив думку, що якщо Путін відступить, його вб'ють, тому тиск на нього змусить його довести війну до кінця. І хоча Маск заявляє, що його інтерес полягає в зупинці загибелі людей з обох сторін, його підхід до вирішення конфлікту викликає реально більше питань, ніж відповідей. В якомусь сенсі його думка зрозуміла. Ну, типу, чим більше зброю постачають, тим більше триває війна і тим більше людей помирає. Але це дуже зручна позиція для людини, яка дивиться на війну зі сторони. Я вже не знаю, скільки потрібно часу, щоб ми ніяк не реагували на викидони Маска. Але, як мені здається, імунітет до заяв Маска у нас ніколи не зникне, і причина дуже проста. Він все ж таки дуже сильно впливає на світ технологій. Він зробив електрокари популярними, його компанія проєктує захоплюючі проєкти, пов'язані із космосом, із супутниковим зв'язком, і ще багато чого іншого. Звісно, дуже хочеться вірити, що людина, яка очолює такі круті продукти, чи людина хороша. І кожного разу цінності суспільства і відношення до Маска сильно розділяються. Я бачив часто такі тейки, а як можна їздити на автівці Тесла, коли Маск проти допомоги Україні? І секрет в тому, що, наприклад, я завжди намагаюся відокремлювати продукт
від власника бренду. Не треба робити для самого себе ідолів. До того ж, Маск не сам будує всі ці продукти, це результат роботи багатьох фахівців, серед яких, до речі, багато талановитих українців. Ми боїмося, що Росія захопить Україну і робимо все, щоб цього не стало. Маск дуже боїться початку світової війни, економічної кризи, в рамках якої всі його проекти взагалі перестануть існувати через нестачу дешевих ресурсів і таке інше. Його мотивація насправді дуже прозора. Хоча це не означає, що для нас його мотивація не небезпечна. Друзі, ось такий випуск новин. Дякую, що підтримуєте наших хлопців в ЗСУ. Долучайтесь до нового конкурсу і збору. Бережіть себе. І до побачення у наступному випуску. Бувайте!